Это в белом платье. В белом платье. У нас невеста должна быть красива. Знайди помилку. Читай помилку. Синя ока красуня. Жених не помогает. Жених помогает, пьет стопку. Очень красивый. А які очі? Красиві. А я ж сказав. Перше помилку. Не підкайте. А, синя ока. Що, ні. Тримайте. Тримайте. Читайте, він буде спочатку. Давай, Діма, не пускайте. У нас є ще один жених. Піди, давайте, піди, давайте. Гадуй, які очі. Я ж сказав красиві. Ні. А які вам ви хочете почути? Правильні. Правильні, дуже правильно. А який вам нам? Які в наші невісти очі? Красиві. А кольору якого? Кажи, голубі. Зелені. І сказав, а то ж показали, що треба було на другий раз показати. Давай, це він буде, давайте раз показувати. Тепер вам потрібно серед цих шариків знайти ключ. Внутрі кожного шарика є либо сума, либо написано на бумажці ключ. Вам потрібно знайти. То ми можемо без ключа. Я так думаю, у нас свадьба з того, в синьому стоїть, значить досить синій бути шарик, по-любому. Ви прикриваєте шарик, достаєте записку, якщо там сума, ви платите. І потім так далі. Синій, давай, давай. Доставай. Доставай. Стоїть, ну заплатиш. Давай, спочатку гроші. Дай її тут, то я з вас кривою. Давай, давай, я тоді разом. Що даємо? Давай, тату, сто! Давай, давай! Ми тоді, давай! Ні, давай! Ми тоді! Ні, давай, ти платиш! Платіть гроші! Що ти робиш, забери його назад! Давай! Платіть гроші! Хіба у нас така дешева, що за рубль продаємо? Ні-ні, ні. Золотий, золотий. Ні, відміняйте, або давайте гроші. Тільки забирай. Следующий, смотри. Давайте гроші. Забираємо жениха, їдемо. Їдьте! У нас стільки женихов тут. Та ми не будемо ждати. Давай ще одно. Давай ще одно. Давай ще одно. Давай ще одно. За невесту. Давай, доставай. Нема. Нема. Обманули. Давай, читай. То сюди ключ не влізе, це от дух. Та що, ну і ще можна на 200 поторгуватися. У нас ще трохи є. Давай, гроші не дам ключа. А там точно є ключ? Та там 2%. Він би лопнув, щоб туди. Так там записка, ключ! Давай, гроші не дам. Дайте гроші, гроші. Давай, ключ. Давай ще, доставай. Давайте ключ! А тепер шукай бумажки! Гроші давай! Ключ, на! Давай бумажку! Он мог, там не букет! Шукай бумажку! Шукай бумажку! Ключом і загубили! Дайте бумажку! Та й нашу нам. Ми бумажкою не відкриємо двері вас. Ні. Надо ключ. Гроші. Та ні, вісно не... Давай. На гроші до двері. Давай. Ні. До дна. Ні. Розтягнути. Я заходив у вас. Чого? Після третьої, каже, заходив у вас. Знайшов?
Ключ лечить. Тепер гроші на бочку. Вам ще все, тут, тут 200 стоє. Гроші вам підходить? І сідай, сідай. Ви ще й не все заплатите, ти не заплатили. Нам всім не пустимо до хати без грошей. Та пустите. Ні, ні. Давайте гроші. Ми дуже вредні. Ми почекаємо. А ми ще в ніч. Ми вийдемо до сюди. А вікно наше. Вона захоче, вона захоче, сама вийде. Вийде, вийде. Ну що, договоряємося. Ми думаємо нормально, так? Які все? Ну, а за мною. Чекай.